Співачка Аліна Гросу, яка на початку червня вийшла заміж, розповіла, у скільки батькам обійшлося її гучне весілля в Італії. Так, за її словами, за урочисту церемонію у маєтку у передмісті Верони батьки виклали 100 тисяч євро. Своєю чергою батьки нареченого Аліни подарували молодій сім'ї п'ятикімнатну квартиру. Дві кімнати, у якій призначені для дітей. Зазначається, що Аліна та Олександр вже замислюються над нащадками. Ми взагалі хочемо троє дітей, ну як мінімум двох точно. Він хороший батько буде, це 100%, тому що його усі діти люблять, розповіла Гросу. Своєю чергою чоловік співачки впевнений, що чим раніше у них народяться діти, тим краще. Молоді батьки для дітей – це здорово, я точно знаю, що наша сім'я може дати дітям щастя, запевнив Олександр.